Друзі, всім привіт! Для тих, хто не бачив наше перше відео, по-перше, подивіться його. А по-друге, я нагадаю, мене звати Геннадій Попенко, і ми говоримо про офіційні смартфони. Наприклад, я, коли обираю собі смартфон Samsung, я обов'язково перевіряю, чи офіційний це пристрій. Але яким чином визначити, що магазин продає офіційну продукцію? Якщо ви не знаєте, то я вам зараз розповім. Почнемо із головного. Заходячи до магазину, в якому ви хочете придбати офіційний смартфон Samsung, зверніть увагу на позначку на вході. Зараз ми знаходимося у Samsung Experience Store. Це зазначено на вході, і, звичайно, тут продаються лише офіційні продукти Samsung. Магазини офіційних партнерів Samsung також мають позначку. Вона зараз є на ваших екранах. А ще краще, перед тим, як йти в магазин, не полінуйтеся і зайдіть на сайт. Там є повний перелік офіційних партнерів бренду. Ну а ми завітаємо до магазину. Воу, скільки смартфонів Samsung! Я їх потім протестую, а поки розкрию ще пару секретів вибору офіційно ввезеної продукції. Наприклад, беремо коробку від будь-якого смартфона Samsung. Що ж такого особливого є на коробці? Національний знак відповідності у вигляді трилисника, ось він, означає, що продукція сертифікована для використання на території України, відповідає вимогам безпеки та технічним регламентам. А ще зверніть увагу ось на цей значок. Samsung – офіційний продукт. Якщо ви бачите його на упаковці смартфона Samsung, знайте, перед вами офіційний девайс. На коробці є ще одна важлива деталь. Унікальний номер продукту – імей. Для кожного смартфона він свій. Також він є на наклейці. Ось тут, на задній частині телефона. Ну і, звичайно, в налаштуванні. Все це написано на офіційному сайті Samsung. І якщо ви знаєте імей свого смартфона, можете перевірити його на сайті. Для цього просто перейдіть за посиланням, яке зараз бачите на екрані. Таким чином, дотримуючись цих простих порад, ви придбаєте надійно працюючий офіційний смартфон Samsung, який тішитиме вас довго.